У Харкові вже троє загиблих і 42 поранених. За життя чотирьох харків'ян зараз борються медики. Росіяни вдарили по місту авіабомбами. Зараз люди розбирають завали. Що відбувається у Харкові? Дивіться. Субота, 15-та година дня. Одночасно із сигналом повітряної тривоги в Харкові лунає серія потужних вибухів. Ворог випустив по місту чотири авіабомби. Одна з них влучила в житловий будинок. Повністю зруйнована зовнішня стіна. Понівечені квартири щонайменше на двох поверхах. Ліжка засипані склом та шматками бетону. Меблі просто звисають над проваллям. Підрозділи ДСНС ліквідують наслідки. Тут ми бачимо часткове руйнування двох відповідних поверхів, саме де знаходилися житлові приміщення. Тому, можливо, під завалами будучи люди. Під'їзду фактично нема. Під ним на перехресті згорілі автівки. Зупинка громадського транспорту перетворилася на руїни. Став на світлофорі. Я сам не зрозумів, що це було. Щось мені по голові ударило, бачите, на капот. І повилітало все. Крики і те саме, і люди біжать. Тут дівчинку одну винесли, два хлопця з магазину. Поряд із місцем влучання – центральний автовокзал. Тому кількість постраждалих зростає щохвилини. В цьому місці жодного фактично підприємства, яке б встановило цінність у військовому сенсі, немає. Є центральний автовокзал, який дуже насичений людьми, дуже таке живе фактично перехрестя. І тут ми фактично можемо спостерігати понівечені автомобілі, які просто зупинилися на червоний сигнал світлофора. Всього було по місту 4 етапи. Інші етапи були влучання в інші райони міста Харкова. Це виробниче підприємство. Там на заводі загинув охоронець. Поранені четверо людей. Ще один загиблий – це чоловік, який на момент влучання був поряд з житловим будинком. І жінка – пасажирка тролейбуса, яка виходила на зупинці. На місцях влучання працюють рятувальники з кінологами. Пошуки ускладнюються через аварійний обвал конструкції. Із Харкова Євгенія Кривець, «Ми Україна», марафон «Єдині новини».